Ще дві волинські парафії, які були у ПЦМП, прийняли до Православної церкви України. Про це повідомили на сайті Волинської єпархії ПЦУ. Так, парафія воздвиження хреста Господнього села Ярівка Горохівського деканату та святителя Миколаю Чудотворця села Ветли Камінькаширського району тепер увійшли до складу ПЦУ. На жаль, настоятелі цих парафій не підтримали свідомий вибір своїх вірян, тож ближчим часом тут розпочнуть служіння інші священники.